Усім привіт! Це програма «М2 Fresh». І я, Таня Лі, з радістю поділюся з вами найсвіжішими кліпами, що з'явилися в ефірі телеканалу «М2». Красуня Альоша презентує нову відеороботу на чарівну пісню «Гармонія». За режисуру взялася Анастасія Ковальчук. Цей кліп більше схожий на лайв-відео того, як народжується музика. А це завжди таємничий та прецікавий процес. У житті у всьому має панувати гармонія, а в коханні – особливо. В цьому впевнена співачка Альоша. Неможливо не погодитись. Прем'єра «Гармонії» від Альоші вже за мить в «М2 Fresh». Чарівних надій і солодких чар, подарую світ потаємних мрій, далі все піар. Давай вип'ємо вина, Вася, знаєш, я давно існую одна в кольорі часі, як німе кіно. Спасибо.